Відвідувачі на власні очі можуть побачити різні види мечів, як то катани та вакідзасі, бойові обладунки та ритуальний одяг 14-16 віків. Експонати супроводжують описи історичних подій та заповіді Кодексу самураїв. Доповнили картину історію жінок епохи Едо. Ця частина експозиції найбільше захопила Анну. Вона вирішила відірватися від інтернету та послухати про кімоно нареченої, каліграфію та японський побут. Де ще можна побачити доспіхи самураїв 18 століття? Де ще в Києві можна подивитися кімоно невести? Для мене, наприклад, це недоступно. А користуватися тільки інтернет-ресурсами слишком приземлено. Окрім експозиції, потішити зацікавлених у японському можуть і регулярні майстер-класи з традиційних мистецтв – каліграфії та орігамі. Також можна побачити кюдо – техніку стрільби з японського лука. Стрільці кажуть, що заняття кюдо розвивають терплячість та зосередженість. Учні школи традиційних бойових стилів будзінкан демонстрували ніндзюцу відвідувачам. Це бойове мистецтво ніндзя, яке також називають мистецтвом непомітності. Практичну цінність опанування цієї філософії оцінив киянин Олег. От уміння розкриватися во всіх різних варіантах, тобто не бути ограниченим в каких-либо рамках. Вот вот это вот ниндзюцу, например, к вам ловится в дом кто-то пьяный, давай выходи, я тебя буду бить. И можно по-разному отреагировать, и ниндзюцу учит, как отреагировать в данной ситуации лучше всего, выгоднее для себя. Можно, например, пустить этого человека с ним там водки выпить и повеселиться, и найти нового друга в его лице. Вот. Можно его спустить с лестницы и сказать, чтобы ему сюда не приходил. Серед запланованих подій виставки – майстер-клас із приготування суші, ляльковий театр та відкриття таємниць гейш. Олександра Комісарова, Ірина Скуратовська, Могилянська школа журналістики.